вперше відбулася зустріч у Сваляві вчора. І з 9 кандидатів-мажоритарників прийшло 7. Один не мав можливості, інший проігнорував, явно проігнорував, це ніхто Владимир Михайло Іванович. От. Напевно, проігнорував, тому що одне з запитань анкети для нинішніх народних депутатів було, чи голосував за закони 16 січня, чи заголосував за Харківські угоди, так звані, і так далі. Що зробив за період перебування народним депутатом, які вніс законопроекти. В результаті виявилося, що ті, хто є кандидатами-мажоритарниками, якусь дали собі самооцінку і подумали, да, ми будемо тепер перебувати під постійним контролем громадськості. Ми хотіли просто публічно їх обговорити сьогодні, а далі надати питання всім учасникам сьогоднішньої зустрічі, буквально з тим, щоб, можливо, кандидат в народні депутати хоче проагітувати, щось почути, тобто сказати якесь враження від чогось, бачення. І ще одне, якби в цьому передмові до сьогоднішньої зустрічі. Ми би не хотіли, і дуже закликаємо всіх утриматися, повторюю, утриматися від будь-якої критики кого-небудь. Давайте говорити тільки про себе. Це не те місце, де треба критикувати і не дай Бог агітувати.